British Airways загрожує масштабний страйк. Авіакомпанія British Airways прийняла рішення закрити одну з корпоративних пенсійних програм з фіксованими виплатами Нева Ірвайус пенсіон з чималю через дефіцит фінансування, що викликало невдоволення ряду профспілок. Про це повідомляє Guardian. У програмі Нас брали участь близько 17 тисяч співробітників компанії. Їх пенсійні накопичення будуть збережені. Але напс буде закрита для нових внесків. Ми запропонуємо нові пенсійні умови, які поліпшать виплати для більшості британських колег, заявили в British Airways. British Airways стверджує, що через низькі відсоткові ставки в останні роки і зростання очікуваної тривалості життя дефіцит НАПС за весь період її існування з 2003 року становить 3,5 мільярдів фунтів стерлінгів, 4,5 МЛРД. Проти 2,8 мільярдів фунтів станом на 2015 рік Брідіша Ірвайс отримала нові повідомлення про можливість страйки від Уніте і ДМБ. З початку 2017 року співробітники тривалість різних акцій протесту в компанії складає 85 днів. Нагадаємо, що менеджмент British Airways знаходиться не в найкращих стосунках зі своїми підлеглими. Протягом цього року працівники компанії вже проводили страйки за матеріалами сайту Ньюсгроком.